від 0,5% до 1%. Якщо у людини, наприклад, великий виробник має 100 гектар білокачанної капусти, він посіє там біля гектара червоноголової, щоб була для асортименту. Споживання доволі низьке, але ми маємо мати в своєму асортименті продукт, який був універсальний, унікальний, який завіз би як бур'ян. Нічого його не пошкоджувало через те, ви можете пройти. Це єдиний продукт, на якому навіть білокрилка не сіла його їсти. Мозковий нальот такий. З подвійним мозковим нальотом тут ніколи немає проблем ні з трипсом. Єдиний вимоги до цього продукту, щоб була вага в районі 2,5 кг. Через те, що більше ніхто купувати не буде, бо червонокачана капуста відійшла трошечки з нашого традиційного попиту. Якщо рухатися знову вперед, сьогодні деяким людям розповідав, бувають помилки селекції. Да? Помилка селекції, що я маю на увазі. Коли працювали селекціонери з червоно-кольоровою капустою, випадково вилучився продукт рожева капуста. Спасибо за внимание. С вами был ваш супермаркет Семен. Подписывайтесь на наш канал и ставьте лайки.